Молодці хлопці, чуєте, як вам громада? Оце заслужив. Всі заслужили. Всі, хто приїхали зі всіх міст, бачу тепер вже на кожному прапорі всі міста України. Це приємно. Я буду, мабуть, коли зранку у нас буде така перекличка така. Чи всі на місці, делегації, Здравствуй. Всі збори. Чуваки, все... не кладіть так мікрофон. Чого? Господи. Він фонить. Фонить від того, що він тут лишив. Що такого ще не був. Я перед 2004-м побував у всіх обласних центрах, найбільших районних центрах по два рази. А в селищах просто зупинялися, бо з людьми розмовляли. Така красива країна. Оце вчора люди дуже аплодували віршику пана, який має прізвище Погуля.